Щорічно 14 березня в Україні відзначається День українського добровольця. Пам'ятна дата встановлена Верховною Радою України в 2017 році на вшанування мужності та героїзму захисників незалежності, суверенітету і територіальної цілісності нашої держави. Дата була обрана не випадково. Саме в цей день у 2014 році на тренувальну базу в Нових Петрівцях з Майдану Незалежності вирушили 500 учасників самооборони для формування першого добровольчого батальйону. З першого дня повномасштабного вторгнення на Сумщині до захисту нашої держави стали прості містяни. Олександр Лисенко подякував добровольцям за щоденну службу і наголосив на тому, що сумська громада продовжуватиме забезпечувати добровольчі формування усім необхідним. Саме сьогодні такий день, один із тих днів, які ми не повинні забувати, завжди пам'ятати, що відбувалося в цей день рік тому, як було напередодні, які були перші дні війни, як хлопці брали зброю до рук, де ця зброя видавалася, як приймалося рішення, як люди для себе вирішили стати добровольцями. Ніхто не планував нічого, просто зібралися друзі, товариші по роботі, сусіди. Просто люди, які навчалися або працювали разом. Так формувалися наші добровольчі формування, і вони потім уже в березні ми їх почали реєструвати, вони були оформлені, і ми тоді вже почали приймати рішення щодо і оснащення відповідного, тобто і форму ми почали шити, і вирішили питання з частковим фінансуванням і забезпеченням, і це ми все робили разом з громадою, разом з волонтерами, разом з депутатами, разом з виконавчим комітетом. Я особисто ініціював багато рішень, які сьогодні підтримали всі, і зараз це вже є такий великий рух серйозних загонів добробатів, ДФТГ. Сьогодні вже це в законі, це оформлено, і ми сьогодні з депутатами приймаємо рішення і вже на рік визначаємося, як ми цілий рік будемо утримувати, будемо підтримувати, будемо планувати зараз військову вже роботу разом з добровольчим формуванням, щоб вони були всі забезпечені необхідним, щоб вони розуміли, що для них є можливості, що у них є засоби, і коли підтримує Збройні Сили України, підтримують сьогодні наші бригади, які у нас є в місті, командири, оту Суми, коли вони координують, керують сьогодні добровольчим формуванням, і це вже дисциплінована бойова одиниця. Це для нас дуже потрібно. Сьогодні кожен з нашої громади думає про головне, про безпеку, про перемогу, про обороноздатність, про захист, і ми це робимо разом з добробатами. Тут можу сказати, що ми не тільки в цей день це згадуємо і думаємо, а ми це будемо робити до самої перемоги разом. Привітав добровольців зі святом і тимчасово виконуючий обов'язки голови Сумської обласної державної адміністрації Тарас Савченко. Шановні воїни, добровольці, дозвольте висловити вам свою вдячність і повагу саме за ваші вчинки, за вашу мотивованість, за вашу мужність, за вашу здатність в найскладніші часи самоорганізовуватись і вести за собою людей, вести на захист і Сумщини, і України в цілому. Сьогодні в цьому залі з міркувань безпеки ми не збирали всіх учасників добровольчих формувань. І нема такого залу на Сумщині, можливо, тільки стадіон би вмістив, який би вмістив усіх учасників добровольчих формувань. Суми і Сумщина на теренах всієї України показали приклади самоорганізованості, коли люди в перші дні, тижні самоорганізувались, координувались десь і обласною військовою адміністрацією, і міською владою. В'ячеслав Петрович Печененко тут присутній, і управління оборонної роботи, їм теж вдячність за координацію цих зусиль. Але в основі цих процесів була самоорганізація і бажання людей боронити Сумщину зі зброєю в руках. За це вам щира вдячність. Ще не все ми можемо розказати і показати в публічній сфері. Ще будуть зняті і документальні, і художні фільми про подвиги добровольців. Я хотів би попросити, щоб ви передали слова вдячності і шани особовому складу всіх добровольчих формувань, які в нас є, як в місті Суми, так
і в нашому регіоні, повторюсь, тому що ми принципово з міркувань безпеки не збирали сьогодні багато людей. Я хотів би подякувати від імені всіх жителів Сумщини за ваші вчинки і запевнити, що і обласна влада, і районна влада, і місцеві органи самоврядування будуть підтримувати добровольчі формування, будуть підтримувати ваші родини, будуть слухати ваші потреби і по можливості допомагати вам в усіх питаннях, які виникають. Хочу висловити впевненість, що саме з такими людьми ми захистимо як Сумщину, так і Україну в цілому. Слава добровольців, слава Україні! Голова Сумської обласної ради Віктор Федорченко відмітив, що 24 лютого добровольцями стали представники різних професій – від вчителів і підприємців до інженерів і сантехніків. Шановні друзі, шановні присутні, я пам'ятаю ту дату 24 лютого, коли ворог знайшов на Сумщину. І мені було боязно і болезненно. Остались ті люди, які стали добровольцями. І добровольцями стали і врачі, і вчителі, і комунальні працівники, і аграрії, які повинні були засіяти марки місяці, марк березні і місяці засіяти поля. І ми засіяли 93% площі. І всі осталися з хлібом. Так? І я благодарен всім добровольцям, всім і тим дівчатам, які от я приїжджаю до вас застави, так? І мені говорять, я спрашиваю, ну як там готовлять дівчата? Всі говорять, вкусно, нормально, і все, і ніхто не жалується, так чи ні? От. Так що спасибо вам усім, всі ви добровольці, і в нас одна мета. Нам нужна одна перемога, одна на всіх. Я думаю, за ціною ми не постоїмо. Буде перемога, зробимо цю Україну, ми її відбудуємо і будемо жити заможно. Спасибо вам за все, спасибо Збройним силам України, спасибо всім добровольцям. І слава Україні! Про постійну підтримку добробатів міською владою розповів і командир ДФТГ номер 8 Володимир Сайко. Якщо б не було міської влади, і в частності Лисенька Олександра Миколаївича, це, нас би не було б, мабуть. Він воював, він за нас воював, він нас обезпечує всім абсолютно. Як і там форма, яка б вона не була, там середня, там нормальна, він забезпечує нас. Питання, все на його плечах. Тобто нас содержить якби міська влада. От. Тому ми добровольці, і нема в нас ні зарплати, нічого нема. Тобто соціалка, яку Сам Миколаївич виплачує все. У 2023 році сесія міської ради прийняла рішення про підвищення фінансового забезпечення добровольчих формувань територіальної громади. Але для людей, які стали добровольцями, це не головне. Для них головне, щоб нога ворога більше ніколи не ступила на землі Сумщини і якнайшвидше всі території нашої держави були звільнені від окупантів.